не вирішуємо, в якій країні жити, творити, кохати, боротися, перемагати. Два паралельні світи. В одному йде війна, а в другому вона не йде. Це на території одної країни. В одному гинуть люди, а в другому собі абсолютно не поміняли спосіб свого життя. Ходять собі по салонах краси, ходять собі по дорогих ресторанах, ведуть світські розмови, тратять гроші і абсолютно не переживають ні матеріально, ні духовно за те, що робиться в нашій країні. Вона не може бути на якійсь певній частині території. Вона якщо заходить, то вона заходить, то це є біда для всіх. І тому, ну, як на мене, нейтральним бути не можна. Я собі захотів політати десь під небо. Сама, вибирати нема. Спи собі сама, вибирати нема.